Свято осені для вихованців Рублівського дитсадка, що у Романівському районі, стало особливе. Адже ці маленькі українці зробили свій внесок у відзначення свята Покрови. То Покрова – захисниця людей православних, то богиня – помічниця запорожців славних. Саду і городу – це Покрови, світле свято нашого народу. Так зване престольне свято села традиційно об'єднує усю громаду, починаючи з малюків. Після урочистого заходу у садочку діти зі своїми подарунками відвідали храм. Їх поява стала неочікуваною приємною несподіванкою. Педагоги кажуть, що духовний розвиток – невід'ємний у виховному процесі. У нас дуже багато свят, ми відмічаємо, і тут готовляться дітки. У нас велике свято Святого Миколая. Це в нас таке свято, де дітки ходять до церкви зранку, причащаються, молитви читають. Це дуже в нас велике свято. А ще свято в нас сьогодні. Це свята Покрова Благородиця. 40 дітей відвідує Врублівський дитсадок. Так званої дитячої черги у селі немає. Вирішувати усі матеріальні проблеми вдається завдяки успішній співпраці громади та меценатів. Садочка розпочинається все, тому що в першу чергу ми дивимося і на садочки, ми звертаємо увагу на наші ліцеї, у перспективі построїти гарний стадіон, зараз ми робимо водовідведення, заміна пластикових вікон садочку, думаємо про дороги. І все інше. Свято Покрови у Врублівці стає своєрідним підтвердженням, наскільки дружньою є сільська громада та як згуртовують духовні цінності і народні звичаї.